17-18 роках. Міська рада і та відповідні підрозділи, і структурні підрозділи Краматорської міської ради провели відповідні тендерні процедури. Мова йшла тоді і десь йшла сьогодні про 20 об'єктів, переможцем до реконструкції яких стала начебто чешська компанія БАК. Де-факто вона виявилась не чешською компанією, вона виявилась такою, як що виграла тендери в 17-18 роках, отримала попередню оплату з боку Європейського інвестиційного банку та до кінця 2019 року так і не виконала свої зобов'язання щодо реконструкції 20 об'єктів. Мова йде про 9 шкіл, 9 дитячих садочків, центр первинної медико-санітарної допомоги про реконструкцію та реконструкцію центральної міської бібліотеки на вулиці Приймаченка. Я в листопаді став очільником Краматорської міської ради. Ми зіткнулися з ситуацією з тією, що треба через судові позови звертатися до суду, до стягнення тих грошей, які, я вважаю, в наших містян, в наших мешканців були вкрадені цією чеською компанією. Мова йде про суму майже 31 мільйон гривень. Ми маємо повернути в повному обсязі ту попередню оплату по об'єктам, на яких роботи не були виконані. На жаль, станом на сьогодні ані БАК, ані страхова компанія повернути гроші в місцевий бюджет не можуть, бо в них їх немає. Що ми зробили за 21 рік? Ми арештували через виконавчу службу рахунки цих підприємств. На жаль, грошей в них немає. Ми далі будемо ці процедури продовжувати. Якщо будемо намагатися, якщо в них є ще щось забрати рухоме, нерухоме майно, це буде тоді накладено арешт.